Топові роутери Flint. І ви такі, а що це за роутери? Я постійно кажу про якісь роутери, якісь Flint 2, Flint 3, Slate 7. А ви навіть не знаєте, що це таке? А я вам відразу скажу. Це самі топові роутери за технологічністю саме для OpenVRT. Не всі дуже круті для OpenVRT, але стосовно технологічності, вони дійсно класні за свої гроші. Поясню, справа в тому, що я використовую ці роутери постійно, в мене вони всі є, в мене ще є Flint 2, це Flint 3, це Slate 7. Ви такі скажете, о, а що таке Slate 7? А я вам відразу кажу, це мобільний роутер. Бачите, з таким екранчиком, тут сенсорним. Це мобільний роутер з повноцінним тунелюванням. Тобто це не так, що ти прийшов кудись точку доступу з телефону роздав. Ні, ти можеш повноцінний VPN з повноцінним тунелюванням. Для масштабування якихось робочих VPN-мереж десь у полі, бо він підтримує 4G стійки, в ньому усі USB 3.0 є, у всіх цих роутерів є USB 3.0. І він ще й 2,5 гігабітний. А ви про нього навіть і не чули. Робити повний огляд на нього немає сенсу, бо він за інтерфейсом такий самий, як GLI.net, інший якийсь там Flint 2 чи Flint 3, але в ньому є особливості. І ви скажете, а там я читав, а є Qualcomm роутери Flint, а є, наприклад, Mediatek. У чому різниця? Так от про це зараз я вам розповім, про усю лінійку на 2026 рік, що ми будемо брати для якого сценарію роботи, що ліпше і цікавіше за покриттям і за швидкістю. Тож на каналі Технозон Україна підписуємось, натискаємо дзвоник. Усі посилання в опису під цим відео. А ми переходимо, до речі, в опису під цим відео ще промокоди для AliExpress для купівлі цих роутерів є. А ми переходимо вже і дивимося. Ну що, відкладаємо ці роутери і будемо говорити про них більш ретельно. Ну тут більше про платформу і про самі роутери, бо Slate 7 я не бачу ніякого сенсу робити окремий огляд. Ми зробимо такий мікроогляд, бо от відразу кажу, якщо хочете подивитися, що там у інтерфейсі, йдіть на мої огляди будь-якого флінта, ну я маю на увазі Flint 3, і буде вам така сама платформа. Ви перед собою бачите Flint 2, Flint 3, Flint 3 є, ну, наприклад, той самий Slate 7, і все начебто все класно, все красиво, але який роутер для чого взяти? Скільки який по швидкості видає, а як він по покриттю? Давайте трохи поговоримо. По-перше, ну, Flint 2 йде на платформі Mediatek. Оцей самий Flint 2, давайте відразу про нього скажу. Wi-Fi 6, два порти 2,5 гігабіта, 1 гігабітні 4 порти. І в ньому оце встановлено Filogic 830 Mediatek, це 7986 процесор, 1 ГБ DDR4 пам'яті, і це чистий Wi-Fi 6. Але його основний прикол – це до 900 Мбіт, тут вони навіть заявляються. 900 Мбіт у WireGuard і OpenVPN дає максимально 880 Мбіт. У чому прикол? У тому, що тут 2 ГГц процесор, він дійсно потужний і дійсно прикольний. По платформі Mediatek чи Qualcomm. Ось тут у нас такий є краєугольний камінчик. І відразу кажу, філософія Mediatek – це золотий стандарт для сучасного OpenVRT. Про що мається в нас, про що йде мова? Про те, що тут відкритий ісходний код, у нас саме драйверів Wi-Fi для MT76 серії. Це означає, що ви можете поставити чистий ваніла OpenVRT з сайту openvrt.org. Просто скачали останню версію, встановили і все буде працювати ідеально, включно апаратне прискорення офлоудінг. При тому, що повна сумісність з кастомними якимись пакетами і ядрами саме Linux. Тобто ви можете сюди ставити кастомні ядра. От що казати про Qualcomm, це Flint 3, Slate 7 і, наприклад, той самий Flint 3E, так, який для себе я знаю, для чого його зробили, але вам відразу скажу. Філософія Qualcomm – це, знаєте, така груба сила, передові технології по типу Wi-Fi 7, Multi-Link Operation, 4K CAM, ну і все це, знаєте, там начебто прикольно, але тут є проблема. З драйверами тут усе сложніше. Qualcomm використовує проприєтарні драйвери, це у нас ATH12K і QSDK, так звані. І от це для того, щоб
вижати максимум із заліза. І з-за цього в нас є нюанс по OpenVRT. Тут саме у стоковій прошивці GLI.net так, використовується дуже модифікована прошивка OpenVRT, зачасту на старому ядрі, для того, щоб працювали оці бінарні блоби Qualcomm для прискорення апаратного, того самого NSS, PPE. Якщо ви поставите сюди чистий OpenVRT, коли він вийде під ці чипи, то ви втратите фактично продуктивність Wi-Fi 7 чи апаратного прискорення NAT, і поки спільнота не доробить ці драйвери, по суті. А тепер давайте про особливість саме окремих роутерів. По Flintу 2. Самі головні плюси цього роутеру – це більш потужний процесор MediaTek, який пережовує все практично. Ідеально працює WireGuard до 900 Мбіт, два порти 2,5 Гбіта і в нього максимальне покриття. Якщо ви хочете покрити, наприклад, трикімнатну квартиру, то з цих роутерів усіх він єдиний зможе це зробити. Він по покриттю, я колись робив такий маленький батл, він по покриттю як приблизно Xiaomi BE7000. Так, у BE7000 там немає такої відкритої прошивки, там лише стоїть докер, там і все, але він просто король за своїм покриттям. А цей дуже близько до BE7000 стоїть за покриттям, і прям, знаєте, це поєднання чистого Vanilla OpenVRT, який можна сюди накатити, кастомізації, повного керування, максимальної потужності і самого максимального тунелювання, скажімо так, з максимальною швидкістю з апаратним прискоренням. Мій вердикт – це ліпший вибір для тих, кому не потрібні 6 ГГц і Wi-Fi 7. До речі, Wi-Fi 6, як і Wi-Fi ще 4 працює досі вже там 10 років. Він також буде працювати дуже багато років, десятків років, я вважаю. Цей роутер підходить для сценаріїв домашній сервер плюс повна свобода. По суті, ми за допомогою цього MediaTek, так, сама платформа MediaTek дозволить безболісно налаштувати докери, адгварди, якісь дуже занудрені такі, знаєте, дуже важкі маршрутизацію через BGP, OSPF. Ви ставите Immortal VRT і все. І забуваєте про всі проблеми, які ви там можете з драйверами надибати у інших роутерах. Тут все буде класно працювати. Співвідношення ціна, потужність, якість і покриття, вона просто в неконкуренції. Тепер далі, Flint 3. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що це повноцінний Wi-Fi 7 роутер. До речі, усі посилання опису під цим відео, як я вам вже казав, і промокоди також. Коштує він зараз $180. На момент зйомки актуальна ціна у опису під цим відео за посиланнями. І тут вже в нас є і 6 ГГц, 8 ГБ, до речі, 8 ГБ у Флінта 2 сховища, і у Флінта 3, і це прям просто круто. І тут є і 6 ГГц до 5,7 Гбіт, і 5 ГГц, і 2,5 порти усі. WireGuard VPN у нас до 680 Мбіт, OpenVPN до 680 Мбіт. Це все круто. Якщо казати про швидкісті, то цей роутер буде самий швидкий. Бо Flint 2 спокійно тягає 2,1 Гбіта по 5 ГГц діапазону. То тут вже можна досягти, якщо там створити внутрішній сервер, до 4 Гбіт спокійно можна взяти, але ви у реальних умовах таке не візьмете. До 2,5 Гбіта ви спокійно через, наприклад, той самий Wi-Fi можете у якихось ідеальних умовах отримати на багатоканальних якихось потоках. При тому, що тут класне охолодження, є підтримка 4К CAM і там безліч цих технологій, МЛО, які є у Wi-Fi 7. Але це, це зрозуміло, це все плюси. Мультілінк, об'єднання частот, але є мінуси. Вероятніше за все, вам буде сложніше з кастомними прошивками. Не дивлячись на те, що зараз поки що вони недоступні, вони будуть доступні далі, але я вам скажу так, що я думаю, що після того, як з'являться кастоми, що будуть допілювати драйвери, і пройде дуже багато часу, поки буде кастомізація. Це якщо ви якийсь гік, який буде ставити кастомні прошивки, а якщо ви звичайна людина, поставили, налаштували, у всіх цих роутерах є Samba-диски, Samba-сервери маються на увазі, DLNA-сервери, можете зовнішнє сховище через USB зробити. Вони підтримують USB-стіки з
модемами 4G, 5G, там, під'єднали для резервування. Ну, просто, якщо ви хочете просто 6 ГГц, поставили і забули. І буде у вас все працювати. Якщо він працювати не буде, буде. Зі стандартними пакетами буде працювати, буде, якщо ви знаєте, як що налаштовувати. Так, не буде ваніла там, цього OpenVRT, там захотіли накатали. Ні, тільки стандартна прошивка від JLI.net. А якщо ви навіть про це не розумієтесь, то це нормальний варіант. По покриттю він слабіший за Flint 2, конкретно слабіше. Відсотків на 10-15. Він не дотягує до, наприклад, він знаєте, як що буде? Десь приблизно як Xiaomi BE3600, якщо порівнювати. Так. І по швидкостям я вам вже сказав. По JLI.net оцей Flint 3 є. Усі там на форумах, коли я слідкував за розвитком Flint 3, там люди писали: о, 3E з'явився, він буде на МТК, там буде ваніла, OpenVRT, можливість встановити. Все, усі там, а він раз виходить. Той самий Qualcomm. Тут стоїть, що у третьому, що у 3E, IPQ5322, це той самий процесор, він досить потужний. 4 ядра по 1,5 ГГц. До речі, у Slate стоїть Qualcomm 1,1 ГГц. Це єдиний у нас такий більш слабий, але він і менший за розмірами, і 2 порти. І він такий самий. А ви запитаєте, для чого ж тоді компанія JLI.net зробила такий самий роутер, який не відрізняється ні по пам'яті, ні по швидкості цих самих Wi-Fi, WireGuard і OpenVPN швидкостей. Він повністю ідентичний. Я вам розповім. Ви бачите тут картинки на китайській мові. Лише на китайській. Якщо Flint 3 йде англійською мовою, він йде як міжнародна версія. Тут у 3E також усі порти 2,5 Гбіт, також USB 3. Це для внутрішнього китайського ринку, той самий 3E роутер. Бо там заборонені 6 ГГц. І вони зробили для внутрішнього ринку просто-напросто Flint 3E. Тому його обговорювати окремо немає сенсу, він такий самий і нічого там цікавого для нас в принципі немає. Якщо хочете Flint 3, то беріть Flint 3. Flint 3E навіть за швидкостями такий самий. Для яких сценаріїв? Це для сценаріїв того, що ви хочете 6 ГГц конкретно, у вас є багато Wi-Fi 7 пристроїв, ви хочете вільний діапазон. Це король безпроводних технологій, дійсно, усі ці мультилінки, все працює. І він підходить для тих, якщо ви готові зміритися з тим, що буде тільки прошивка від JLI.net. Поки що кастомів, я впевнений, їх не буде. Тому давайте так, це високотехнологічний роутер для тих, хто не готовий, чи не хоче, чи просто навіть не знає, що таке там встановлення кастомів, ядер і іншого. А от самий цікавий самий цікавий роутер нашого топу – це Slate 7. Дивіться, коштує він $141, і він є з кейсом, він продається, є без кейсу. Посилання опису під цим відео. Це дводіапазонний роутер. В нього 2,4 до 688 мегабіт, до 2,8 гігабіта 5 ГГц. При тому, що він також підтримує і VPN, і USB 3 в ньому є, і в ньому є VPN-клієнт сервер, все є. І відразу кажу, що це мобільний роутер. Це не точка доступу. Сюди можна під'єднати окремий модем, екранчик, до речі, є. Окремий модем через USB 3.0. І він дає таку, знаєте, свободу, наприклад, на виїзді. Ви кажете, можна ж там смартфоном роздати. Ні, смартфон вам ніколи не зробить повноцінний роутинг. А якщо ви, наприклад, десь поїхали давайте так, за кордон чи дуже далеко, в готелі, і ви під'єднуєте його, давайте я вам сценарій, ви під'єднуєте його наприклад, через WISP, через Wi-Fi, якщо там є свій роутер, через Ethernet. Ви під'єднали, і знаєте, що зробили? Затунелювали до свого дому і працюєте із домашньої мережі, зі своєї IP-адреси, повноцінно зі своїми даними, які можуть збережатися на вашому NAS сервері, чи, наприклад, до серверів компанії. Також цей роутер підходить для масштабування віддалених робочих місць. При тому, що ви можете, наприклад, на виїзді десь під'єднати через USB-шку той самий 5G роутер і отримати конкретно окрему мережу прямо тут десь у полі. Тобто з повноцінними IP-адресами, з тунелюванням, з усім
чим вам заманеться. Якщо хочете дізнатися, як він, який в нього інтерфейс, то подивіться мій огляд на Flintrate, і те саме, усе те саме підтримується. І основна його відмінність – це те, що він працює від Power Delivery. Потрібен чи Powerbank мощнявий, чи, наприклад, там блок живлення достатньо, такий, бачите, екранчик вмикається, достатньо потужний такий, знаєте, і по швидкостям. Якщо там ті роутери огроменні, вони там тягають там щось великі швидкості, цей роутер може тягати по 5 ГГц, 1,5 гігабіта, і це обмежено заради того, щоб сам процесор може більше. Він обмежений заради того, щоб він не перегрівався. Тут нормальне охолодження, але у такому корпусі Qualcomm досить потужний під'єднати, обробити ці дані, і щоб він не нагрівся, це дуже-дуже важко. Тому я вам скажу так, WireGuard 540 Мбіт, OpenVPN десь 100 Мбіт, і цей роутер просто шикарний. В ньому 1 ГБ оперативної пам'яті DDR4. Це конкретне мобільне рішення. Який сценарій, я вам вже сказав, це король виїзного роутингу, тунелювання і підтримки усіх цих моментів. Так, тут також буде основна прошивка від GLI.net, до кастомів дуже далеко, але я його конкретно рекомендую. Ну, я вам усі ці роутери розповів, про всі ці роутери розповів, у опису під цим відео посилання, промокоди. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.